Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Як ми вже неодноразово повідомляли, бути частиною команди президентської партії «Слуга народу» – це практично те саме, що бути ізгоєм у суспільстві. Адже за 2 роки у парламенті «Слуги» потрапляли стільки раз у скандали, що просто не порахувати. Так раніше народний улюбленець і найсильніша людина світу Василь Вірастюк, після того, як став народним депутатом, також став об'єктом висміювання з боку простих українців. Так нещодавно Вірастюк повідомив, що йому погрожували вбивством. Вірастюк підтвердив інформацію про те, що вранці 11 жовтня йому дзвонили невідомі і погрожували його життю. У коментарі «Суспільне» депутат уточнив, що телефоном з ним розмовляли кілька людей. В цілому розмова тривала близько 30 секунд. Вони взагалі розмовляли в такому блатному жаргоні російською мовою, після чого я говорю: «Або ви розмовляєте нормально, або я кладу слухавку». На що він повторив: «По-моєму, ти не зрозумів. Ми все одно прийдемо за твоєю душею з пекла». Ну і далі нецензурна лексика була. Ну ось так, після чого я поклав трубку, і це тривало 31 секунду, розповів Вірастюк. Алло, это Василий. Хто це? Привіт, братішка, ти чого ще не понял? Это ми, із ада. За твоєю душою приїдем. Ви хто? Назвіться, будь ласка. Да ти, по-моєму, не понял. Ми обов'язково приїдем за твоєю душою. Тобі конец. Після цього дзвінка з потойбіччя дружина Вірастюка викликала поліцейських, яким депутат розповів усі деталі цього 31-секундного дзвінка. І, о диво, поліція розпочала активне розслідування, адже це загроза депутату. І нічого, що цей депутат сам може добре пригрозити будь-якому, але це дрібниці. І змогла дуже швидко з'ясувати, хто ж бажав смерті Вірастюку. Як повідомили у поліції Києва, дзвінок надійшов з Миколаєва. Миколаївські поліцейські навідалися у будинок, звідки дзвонили Вірастюку. Зловмисником виявився уродженець Миколаєва, 2002 року народження. Поліцейські з'ясовують мотиви та обставини цього вчинку. Відзначили у поліції і додали, що хлопця для дачі показань доставили у відділок. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статтею 129 Кримінального кодексу України «Погроза вбивством». Вирішується питання щодо повідомлення порушнику про підозру. Йому загрожує обмеження волі на термін до 2 років. У мережі ситуацію з погрозами Вірастюку попросту висміяли і зауважили, що не личить такій людині, як Василь, жалітися на звичайного телефонного хулігана. Це народна любов. Найміть тітуханів на захист, поки ваш ідейний лідер всіх не розібрав. Один дзвіночок і Василь накашляв повні штани. То твоя совість тобі телефонувала. По Фрейду. Тут не тільки поліцію, ще й психолога потрібно викликати. Душевна травма може бути. Тримайся, Василю. Причесався, прилизався, в зелені штани вбрався. А як вийшов на вулицю, то одразу всрався. Коментарі – агінь. Казали ж, не лізь у каку, не послухав, то маєш. Навряд чи хто об тебе маратиме руки, а в морду плюватимуть. Памперс вдягни і можеш сильно боятися. Зазначимо, що народна любов не знає меж, і Вірастюку потрібно добряче подумати над тим, чи варто йому залишатися у команді «Зелених» і надалі. Адже поки ще репутація не повністю зіпсована. Все можна виправити. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.